Без черг та паперової тяганини уже невдовзі в Івано-Франківську записатися до лікаря на прийом можна буде через інтернет. У медзакладах міста запускають електронний облік інформації. Система Medics, пояснюють представники компанії, дозволяє записатися на прийом онлайн, зберігати результати обстеження у електронній карті пацієнта, оцінювати лікаря, залишати відгуки про нього, а також використовувати електронний рецепт. Усе заради комфорту пацієнтів. Сьогодні вона дійсно робить ці прогресивні інноваційні рішення. Вона робить життя пацієнта кращим. Вона дозволяє пацієнту уникнути величезних черг в лікарнях. Вона дозволяє пацієнту уникнути проблеми паперового документу обігу, коли медичні картки можуть губитися, коли в деяких медичних картках не може бути достатньо інформації. Ми цю проблему вирішуємо за рахунок електронної медичної карти. Це система, яка дозволяє оптимізувати роботу лікарень. Це система, яка йде в ногу з майбутнім і яка дозволяє дійсно зробити медицину прогресивною, такою, яка є в всьому західному світі. Щоб усе було офіційно, перед камерами підписують договір між представниками компанії та керівниками усіх медзакладів міста. Адже проект реалізовуватимуть у кожному без винятків. Що особливо важливо, наголошує міський голова. Тим паче, що на часі медична реформа. Ми повинні також бути готові до будь-яких нововведень нашого уряду, нашої центральної влади. Тому ця система нам дозволить врахувати ці моменти в проведенні тої чи іншої реформи. Яка вона буде, це не від нас залежить. Не примха, а вимога часу. Впровадженню нового сервісу радіють і самі лікарі. Зізнаються, упродовж 2 місяців програму ретельно вивчали і результатами задоволені. Надзвичайно мені проста і доступна програма – це основне для населення. Це крок вперед, тому що це впровадження нових технологій, я рахую, і те, що це один із кроків доступності, приближає доступність населення до медичної допомоги. До слова, дана платформа вже успішно працює в більш ніж 30 медичних закладах Хмельницького та активно запроваджується у інших містах України. Окрім того, Medics є офіційним партнером МОЗ у процесі запровадження eHealth в Україні. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.